В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми поговоримо на тему сквернословія. Тобто про погані слова, які є в нашому обіході, в нашій мові, яка іменно засоряє нас, засоряє нашу душу, і воно є несприятливе з точки зору нашого християнського вчення і нашої моралі. Чому ці погані слова вредять нашій душі? Якщо ми побачимо в історію того, що звідки ці взялись слова в нашому обіході, звідки вони прийшли, і чи це було частиною нашої культури. Це не було частиною нашої культури, тому що якби і наша нація, і наш народ соприкасався з язичницькими народами, які частично нас завойовували, ті ж монголи, татари, яких на першому місці був шаманізм. От, і вони так общалися, шаманізм — це частина общення людей з нечистими духами, і вони, це в них було общення на таких поганих словах, і вони частину цього і привнесли і в нашу культуру, тому іменно воно дало такий сплеск негативності в нас, в нашому бутті, в нашому житті. Чому погані слова є іменно тим орієнтиром, який показує нашу духовність? Тому що Господь, коли говорив такі слова, що гріх не той, що ми в себе іменно вбираємо, так би якби, якби питаємося, чи що, не в тому гріх, а в тому гріх іменно, що ми виносимо із себе. Тобто, якщо ми виносимо із себе прекрасні слова, прекрасні мислі, молитви, то це для нас, для душі, для нашого самовиховання, для нашого життя, це є положительні речі. Но якщо ми із свого буття, із свого іменно єстественного состояння речей, своєї життя, виносимо то, що ми починаємо матюкатися, іменно говорити погані слова, це говорить про наш стан душі. Тому що іменно і святі отці, і багато богослів говорять, що іменно погані слова – це є общення, частичне общення з нечистими духами. Тому людина, коли знаходиться іменно, вже в неї немає слів для того, щоб зв'язувати якісь речі своїми словами, своєю бесідою, вони починають матюкатися, вони вступають в духовний світ з інородним, іменно для людської людини, духом, тобто нечистим духом. Тому людині це необхідно пам'ятати і почати роботу з собою для того, щоб цих поганих слів людина не говорила, тому що вона загрізняється. Як ми бачимо
Більо чи простинь, чи щось таке біле, якщо на нього попадає частина нечистоти, чорноти, крапельок чорних, то вона вже не стає такою білосніжною, красивою. От, її необхідно вистірувати і необхідно її обілювати, його, щоб воно було опять світлим. Так і наша душа. Якщо вона є чистою, незапляненою, якщо починаються в нас оці слова погані, і вони іменно затемнюють нашу душу. Навіть люди, які не матюкаються, але в душі щось погане, матюкне слово в них промелькне, і для них це як іменно щось грязне на них впало. І вони починають цим мучитися, совість їх мучиться, що вони іменно таке слово в них в душі появилося, хоча вони цього і не сказали. Тому для людини необхідно це, щоб була запорука цього всього, необхідно самим не матюкатися. І це вже приходить до другого питання. Якщо людина сама не матюкається, живе іменно в прекрасних словах, славословлення Богу, значить, спілкуванні друг з другом іменно без матюкних слів, і про це бачать оточуються, і про це бачать діти. Якщо в сім'ї діти не чують матюкних слів, то вони і вже самі цього не приміняють самі на практиці. Тому вони бачать, що батьки їхні нравственно живуть, що спілкуються друг з другом словами, які є моральними, які є такими, що наверх підносять людську іменно сутність, лічність, іменно для них іменно то вже буде важливо. Діти почнуть це вникати і самі почнуть жити так же, як батьки. Тому для виховання для дітей це необхідна річ, щоб батьки іменно не приміняли цих слів, які іменно їх заражають, їхню душу іменно цими нечистотами. Тому для особливо християн необхідно знати, якщо ми вже приступаємо до таїн Христових, до сповіді, причастя, тому ми повинні з цим боротися, а Божа благодать допомагає людям. Коли люди починають сповідатися, що вони це таке, такі слова говорять, от, і Божа благодать потихеньку допомагає людині, потім людина стає вже на правильний шлях, і вона вже цих слів поганих не використовує в своєму житті. Тому необхідність боротьби з цим недугом це є одне із запорук нашого християнського життя. Тому що воно завжди, християнське життя це є драбинка, в якому ми маємо кожен момент іменно йти по цій драбинці. Якщо у нас на нашому шляху появився є такий недуг, як сквернословія, матюкні слова, погані слова, то це треба іменно з цим поборотися, це вичистити з нашої душі, і щоб ми могли вже іменно в дальнішому вже цей шаг переступити, йти по слідуючому іменно по цій драбинці, вже переступивши цей гріх, цю немощ далі, щоб ми могли вже підніматися вверх. Тому всіх закликаю тим, щоб ми могли поборотися з цим, визволитися від цього, і щоб ми могли вже бути
іменно в чистоті того серця. Тому якщо вже від цього ми від цієї хвороби полічимося, тоді вже у нас і мислі будуть світлі. І вже ті матюкні слова не будуть на нас навісати, як домоклів меч. Тому це необхідно восприймати і завжди рахуватися з тим моментом, що воно нам не потрібно в житті. Тому що в житті набагато більше прекрасніших речей є, діл, і засоряти себе оцим недугом не потрібно. Це не личить нам, людям, всім, навіть якби християни, не християни, але всім людям не личить говорити ці погані слова. Тому це необхідно поняти і вже нам жити якби в здоровому дусі, прибувати християнському, щоб вже мати ту чистоту слів прекрасних і чистоту помислів. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Христос посеред нас.